Ще рік тому, 11 листопада 2015 року, із міського музею Кастельвекіо у Вероні невідомі викрили 17 полотен. Йдеться про витвори Рубенса, Тінторетто, Пизанелло, Карото і Мантеньї. На початку травня 2016 року твори мистецтва знайшлися в Одесі. Загальна вартість картин становить 16 мільйонів євро. Як з'ясували в поліції, до крадіжки цих творів були причетні брати. Один з них був охоронцем у музеї. Злочинці замітували напад на охорону, замовником же злочину виявився росіянин. Ймовірно, це один з приватних колекціонерів із Чечні. 22 грудня картини передали італійцям. Вдалося не лише перекрити канал контрабанди цінностей мистецьких, не лише затримати контрабандистів, але й знайти ці безцінні твори мистецтва, які ми сьогодні нарешті, після завершення всіх офіційних процедур, повертаємо нашим італійським друзям. У свою чергу представники італійського уряду наголосили, що підтримують співпрацю з Україною у вигляді безвізового режиму і членства в Євросоюзі. Тетяна Ткач, Анастасія Невмирич, Вісті.